немає причин для того, щоб сповідатися онлайн. Люди хотіли би, щоб була така опція, як сповідь онлайн, тому що людині соромно визнавати гріхи. І щоб цього сорому позбавитися, ось така опція, не знаю, так би мовити, сповідь інкогніто. Натомість, звісно, що церква цього ніколи не прийме, тому що сповідь може бути лише за умови збереження таємниці сповіді. А все, що є в інтернеті, воно може бути прослухане, воно може бути зламане. Ну, історія про пейджери вас нічого не навчила. Ну, якби хтось не знав, то щось там понад 1500 чи скільки членів терористичної організації «Хамас», вони, щоб їх не пропилингували через телефони, вони користувалися пейджерами, ну, як надійним комунікатором. Мало хто вже користувався пейджерами. Зараз говорити про пейджери – це те саме, що зараз говорити про тамагочі. Це якась історія, якій там понад 25 років, мало хто вже пам'ятав взагалі, що це таке, 20-30 років взагалі. Це вже щось таке дуже сильно древнє, і мало хто про це вже знає. Це вже якийсь такий більше на грані якогось мема, жарта або ще щось таке. Так от, члени Хізболи отримали попередження, що не можна користуватися смартфонами, телефонами, бо можуть пропеленгувати ізраїльські війська. Тому їм роздали пейджери. Ну і ізраїльські війська ті пейджери зламали. Тобто навіть щось таке, як пейджери, було зламано. Що вже казати про смартфон, телефон, ну, де є сім-карта і що зламати абсолютно просто, абсолютно нескладно. Тому сповідь повинна бути таємною. Телефон можуть зламати, тому сповіді онлайн не буде ніколи. Натомість інша сторона цієї медалі – те, що соромно за гріхи. Так, за гріхи має бути соромно. Сповідь має бути неприємною, це правда. Якщо я грішу, а кожен грішить, для того, щоб виправитися з гріха, сповідь має бути некомфортною. Сповідь має бути неприємною. Мені неприємно говорити про мої помилки, мені неприємно визнавати мої помилки. Мені приємно визнавати чужі помилки, я про них хотів би говорити весь час. Зі всіма і про всіх. Але не про свої. Тому, чи сповідь стане приємнішою? Як її зробити приємнішою? Ніяк. Треба просто менше грішити. От і все. А хіба онлайн людям не було би соромно визнавати гріхи? Їх же ж все одно треба визнати. Соромно будь-якому разі може бути. Куди той сором подінеш? Цей сором якоюсь мірою спасенний. Тому що якщо я усвідомлюю, якщо я соромлюся свого гріха, то є шанс, що я його не повторю або не скоро повторю. Є у нас тенденція повертатися до зла і повторювати гріхи, але чим більш мені соромно, тим більше шансів на те, що це більше не повториться. От і все.